Ну, по сьогоднішній грі давайте якийсь коментар спочатку розпочнемо, наскільки там все склалося, так як думалися гравчі краще чи гірше. Ну, що поміряти, що коментувати. Так як я бачу, то наказали боротьбу Локомотиву, але все-таки треба якби признати, що сили не рівні, все-таки вони класом вищі. І якщо ми десь якась була там на долі секунди не догравали, ми взяли нас наказ. Тобто ці висококласні, і ми не прощали, якраз десь на перших хвилинах наші хлопці, якби як я їм не говорив про зброю, що щоб забрати в них очки, чи щоб був позитивний результат, це треба на 200% доіграти саме в обороні, не дати забити гол. Ну, так як нам позабували голи, то виходить, якраз наші гравці не догравали. Але я, ну, якби саме я там на них сваритися не буду, тому що досвіду не вистачає, і якраз на таких іграх вони вчаться. Якщо, ще раз, звісно, треба подивитися гру, але якраз у нас перша четвірка, я все-таки вважаю, що ми їм нічим не поступилися, навіть, може, якісь компоненти їх переважали, але, ну, все-таки грає дві четвірки, у нас одна команда, і хотілося б, щоб гравці росли і могли б дати бій, були, ну, чемпіони, чи там енергії, віце-чемпіони такими командами. Говорю, що десь чуть-чуть розслабленість, все, зразу наказується. Хоча, повторюю же, що сили не рівні. Тобто, на сьогоднішній день я не можу сказати, в якому ми стані, то що склад якби там не оптимальний. Да? Тому що, якщо б ту ігру в нас не було Ситника, то цю ігру наші Кідану травмувався, і ви повинні розуміти, що, ну, гравці, типу, як я вже вам говорив, що там Васіч, Новак, Дубний, да, вже зараз десь Кідану підтягнувся, Ситник, важкувато. Ну, Крючок. Ну, Крючок, хоча Крючок теж, бачите, їм теж, ну, з його габаритами, саме от проти Локомотива, проти енергії, да, він десь там пробував показати, але не так все просто. Тобто, як на мене, то я жду, кажу, щоб от зараз хоча б Кідану був в строю, то що, самі бачите, приходиться там варювати четвірками, і якщо самі вже Крючок з нами грав, ну, я кажу, що якщо на сьогоднішній день там відомий Новак, Басячий, Крючок чуть-чуть сильніше, то воно і так в очі кидається. А Чудлі, Зелінському все-таки все важко, чи плюс Дармовіс, він так не зміг зразу грати мені, чи з прикріпичі причини, але поки так. Будемо готуватись, все-таки я маю надію, що ми в плей-офф впадемо, і навіть ця гра, хай ми і програли, але мене, типу, як тренера, все одно десь в глибині душі, я вірю на те, що якщо, дай Бог, ми впадемо в плей-офф, Локомотиву так просто нас пройти не буде. Це я даю точно, ну, гарантія, що навіть, ну, сам, я думаю, сам їхній тренер розуміє, що не буде легкої прогулянки. Саме головне, щоб от всі були в строю, тоді нам буде легше. Ну і плюс кубок. Ми, ну, хочемо, будемо готуватись, щоб все ж таки нам жереб попав непоганий, є шанси пройти далі. Будемо боротися. Не когось ми планували когось поповнити склад. Не буде поповнити. Ну, бачите, щоб поповнити команду, то хотілося б, або кажу, досвідченого гравця, такого, ну, більш класу вищого, да, чим наші гравці, які грають там на чемпіонат міста. Тобто я десь планував Кашубу, там був невеличний турнір, тобто, ну, на сьогоднішній день він не готовий, так як я хочу. Значить, з ним поки ми не будемо цей. Ну, є там, якби ми дивимося, там от є в нас такі місцеві там Гергелюк. Тобто ще поки дивимося. Ну, але поки кажу, хочеться, щоб от, хоча б, щоб були от Кідану, Ситник, ці гравці, які вже можуть грати, то що, бачите, якщо ми от прошлого року їхали в Київ
там був Киданов, хоча б навіть один, але зовсім по другій. Ну, дві четвірки десь більш-менш вимальовувалася гра, да, могли там нав'язати і боротьбу, як і взаді, так і спереду. Травмувався гравець, зараз ще тяжче. Лавочка коротка. Вона навіть не то, що як кажуть, там, вона не глибока і не довга, а вона ніяка. Тобто, нема навіть от, реально кого. Ну, навіть якби більше конкретно по ігрі, ще зараз, бачите, згадав, бо так тяжко коментувати, бо сьогодні мені я якби довго провів, то зараз треба добре сконцентруватися, бо мислі не приходять, да, як кажуть, в голову. Поки ще не можу відновитися, пульсує. Да? І... Але що згадав, що якщо ми в першому таймі їм нав'язали боротьбу, я спитала зрати, я кажу, що саме там Новак, Піддубний, Басіч, Крючок куди грали довше, то в другому таймі було вже явно видно, що ми підспіціли. Ще десь, може, хвилин перших 8 ми могли, далі вже було важко нам. Навіть чого пішли фули, то що ми вже не співали, але фізично ми, якби ви повинні розуміти, що все ж таки не команда «Локомотив». Крім того, що гравці всі висококласні, ще в них три четвірки. Тобто тренер може варювати, десь усиляти ігру. І десь вони нас почали піджимати. Ми ясно, що почали, кажу, що десь підсіли, вже десь не догравали, концентрація не та. І з того якраз кінцівка була така, не така, як я хотів. Тобто було багато, вже саме браку іменно через втому. Добре, що Ваня виручив, непогано зіграв, бо якщо брати попередню гру, то я там його грою був недовольний, бо все-таки перед тим, хто може дивився грою, наша гра була з Луганськом, тобто наших, не то що ніча, там три очка наших мали в гості. Да, десь плюс суддівські помилки, але все одно це на суді, я не хочу нас спихувати, тому що якщо є в ігрі достатня кількість моментів, коли ми створюємо, а не можемо забити, це можна, в першу чергу треба якби пеняти на себе. Да? І, я скажу, невдало зіграв воротар, десь там ми, може, повірили рано, що ми десь зараз команду переграємо. І, так, ну, працюємо. І... В Києві ще 41-й номер, останній грав такий непогано. До речі, ну, якщо згадали, я вам скажу, що от, наш президент, хай там би хтось може думає, що він президент, що, ну, що він там фінансує команду, да? Це все неправильно. Він от ходив тренуватися, і навіть по тренуванню було видно, що він ну, десь чуть-чуть на порядок даже сильніше за наших цих молодих гравців, які це. Ну, тобто в нього досвід є, він грав до того, що за Кардинал, і я скажу, що він в другому таймі вийшов. І от саме його вихід на площадку, він якраз другу четвірку десь збалансував, десь додав він мудрості. Почали гравці десь, ну, там, в обороні перестаратись, правильно почали підсідати десь там, ну, якісь правильні, з його з боку були правильні рухи і наладились. Але я кажу, що от, це вже кажу, не перший раз, от я якби там звертаюсь, да, там, і до судді, і там і до болільників, що думають, о, там Балявка, він там вискочив, там цей. Тобто ви його повинні зрозуміти, що за оці, це ж не тільки цей сезон, пройшли, а за стільки років, що